останніми роками інтенсивно рази збільшилась кількість безпритульних тварин на території нашого міста. Тому Надвірнянська міська рада завжди в пошуках, як розв'язати цю проблему. Більше того, на території нашої держави є добрий десяток нормативно-правових актів. Це нормативно-правові акти, це закон про благоустрій населених пунктів, це захист про жорстокі поводження, про тваринний світ, про охорону навколишнього середовища, про забезпечення санітарно-епідеміологічного благополуччя населення, про захист населення від інфекційних хвороб, про ветеринарну медицину. І таких нормативно-правових актів дуже багато. Але не один нормативний правовий акт не регулює відповідальність власників саме безпритульних тварин. Якщо ми говоримо про країни Східної Європи, то кожна є певний перелік саме прав і обов'язків тої людини, яка сьогодні несе повну відповідальність за свою собаку. У нас в більшості випадків, особливо в суботу, під час тваринних ринків, дуже багато є завезення саме безпритульних тварин на території нашого міста. Якщо ми сьогодні заклали кошти в бюджет міста, ми в 2018 році в бюджет міста заклали 30 тисяч гривень для проведення провакцинації і стерилізації. Більше того, за власні кошти ми на території комунального підприємства «Надвірнянський житловик» зробили саме стерилізаційний пункт, який дає можливість не тільки провакциновувати, а певний період часу перебувати до 3-4 днів тих собак, які провакциновані і простерилізовані, і потім відпускати також на території нашого міста. Вони проходять певну вакцинацію, стерилізацію, вони отримають певний чіп, і вони не несуть загрозу для суспільства. Бо основні завдання такої співпраці – це в першу чергу захист навколишнього природнього середовища від негативних наслідків, які пов'язані з неконтрольованим розмноженням цих собак. Я вже сказав, що період вакцинації, період стерилізації – це в першу чергу єдиний гуманний, правильний шлях, який дасть можливість не збільшуватись рази, але коли ми будемо підходити системно і контрольовано, і будемо кожного року закладати кошти. Бо стерилізація одної собаки менше в середньому 350-400 гривень, більше є орієнтовно біля 600. І в лютому місяці міська рада підписала меморандум з благодійною організацією «Дім Сірка», яка кожної суботи, коли є більш інтенсивні саме звернення мешканців, то є і серед тижня, вони працюють по інших населених пунктах, проходить стерилізаційний момент по тих собаках, які несуть загрозу для мешканців нашого міста. Звичайно, воно вирішує комплексні проблеми саме з безпритульними тваринами. Але в першу чергу хочу загарантувати, забезпечити, що на території міста діють ті закони, які передбачені нормативно-правовими актами. В першу чергу ми думаємо про стерилізацію, про вакцинацію, ні в якому разі не методом умертвіння тварин. Були поодинокі випадки, коли жителі нашого міста кидали невідомі предмети, і думка була про те, що це нібито начебто роблять комунальні служби. Хочу запевнити, що такі діяння комунальні служби не роблять, не підтримують. Більше того, ми маємо підписану угоду, меморандум про співпрацю з благодійним домом Сірка. Але є ще відповідальність і байдужість людей, жителів міста і села. Подивіться, скільки є випадків, коли, як я вже сказав, під час тваринного ринку в суботу декілька десятків таких собак привозять з ближніх населених пунктів. Чия це відповідальність? Відповідальність комунального підприємства, керівника комунального підприємства, міського голови, депутатського корпусу чи громади нашого міста. Звичайно, ті байдужі люди, жителі, які думають, що забираючи собаку, безпритульну тварину з одного місця, з одної локації перевозять в іншу. Звичайно, що як вона не пройшла шлях стерилізації, вона ж також буде розмножуватися і приносити також ще більшу загрозу і небезпеку для суспільства, в даному випадку для жителів нашого міста. Тому ті багаточисельні звернення, телефонні дзвінки в мій адрес про те, щоб щось нібито зробити для того, щоб їх зменшити, це в першу чергу треба поміняти самому, для того, щоб не один міський голова вирішив питання гуманного і морального поводження з безпритульними тваринами, а комплекс заходів і відповідальність колишніх власників і тих людей, які, можливо, також роблять ті всі побічні речі для того, щоб цих собак збільшувалося. Я вже якось вкотре наголошував, бо було дуже багато дискусій, дебатів на рахунок гуманного і морального поводження з безпритульними тваринами. Це в першу чергу ми в бюджеті міста маємо зрозуміти одне, що сьогодні складний фінансовий час, коли весь ресурс виділяється для того, щоб підтримати статус міста, розбудовується місто, його інфраструктура, вуличне освітлення, належний благоустрій, санітарний стан. Ми сьогодні не можемо знайти декілька мільйонів гривень
для того, щоб ми ці притулки, тваринні притулки, могли запровадити на території міста. Наведу такі цифри, що таких притулків на території області, можливо, і немає, але якщо є вони, то вони не відповідають тим нормам і законам діючого законодавства. Більше того, якщо ми залучаємо кошти грантові, проектні, кошти Європейського Союзу, дуже важливу роль грає, що ми сьогодні робили ті кроки для того, щоб боротися з причиною, а не з наслідками. Я вважаю, що наслідками безвідповідальності, наслідки людської байдужості, поводженнями з антигуманними, антиморальними поводженнями з безпритульними тваринами є окремі жителі сіл, селища, міста, які залишають на призволяще такі тварини. Згадаймо трьохтижневий випадок, коли безпритульну тварину збив автомобіль. Скажіть, скільки мешканців, які проходили попри цю тварину, звернули увагу і подзвонили окремі волонтери, і ви в тому числі, те, щоб якісь міри прийняти, щоб та тварина не мучилась. І, можливо, зробити всі кроки для того, щоб її поставити на ноги. Звичайно, зроблена певна підготовча робота, зроблені певні підготовчі роботи. Навіть той благодійний дім Сірка, з яким ми маємо угоду, відреагували і ми цю безпритульну тварину відправили до Івано-Франківська. Але це говорить про людську байдужість. Та собака, яка мучилась від конвульсій, і та собака, на яку не звертали увагу жителі нашого міста, це в першу чергу говорить про стан загальних речей, коли люди байдужі до цієї проблеми. Якщо людина байдужа до цієї проблеми, то є категорія людей, які в певний період часу, коли малим дітям сподобалася ця собака, вони використали ту собаку і потім відправили її на вулицю для того, щоб вона створила певні проблеми вже в місті надвірно. Я вважаю, що гуманність і моральність, в першу чергу, має бути поводитись у повсякденних справах. Чи це собака безпритульна, чи це кіт, чи це інший вид тварини, вона має мати також права і обов'язки має мати той господар, який цю собаку привіз на території нашого міста. Певний період часу та ж тварина, яка була з вами, вона приносила користь, радість для дітей, а сьогодні вона несе загрозу для іншого населеного пункту. Щоб це не робити. Друге. Період вакцинації, він має певні плюси і мінуси. Все рівно це саме правильний гуманний метод, якими йдуть країни Східної Європи. Але ми маємо розуміти, коли ми вакцинуємо, коли ми стерилізуємо, коли ми чіпуємо ту чи іншу собаку, ми її повертаємо назад в то середовище, звідки взяли. Кількість їх не зменшується. Саме методом стерилізації, методом вакцинації ми маємо здійснювати чіткий контроль, щоб не було подальшого розмноження. Це правильний гуманний метод. А жителі нашого міста мають також зрозуміти, бо є випадки на території нашого міста, коли в багатоповерхових будинках люди отримують ту чи іншу собаку, коли вона вибігає, вона не повертається, і люди збайдужили і думають, що ця собака собі якось ради дасть, і вона не несе загрозу для мешканців. То я вважаю, робота в трьох напрямках. Це буде в подальшому проходити певні етапи стерилізації і вакцинації. Буде зроблено всі кроки для того, щоб якнайбільше проінформувати мешканців. Більше того, за допомогою благодійного фонду Дому Сірка ми будемо проводити ідентифікацію і вести чіткий контроль. Бо за останні роки, саме хочу сказати, в середньому до 500 тварин благодійний фонд Сірка влаштовує в нові сім'ї для того, щоб мати нових господарів. Бо вони дійсно живуть цією проблемою і на даний момент перехопили всю ініціативу і за допомогою саме органів місцевого самоврядування, які підтримали в інших населених пунктів, вони роблять все для того, щоб популяризація і кількість цих собак зменшилась. Але якщо ми будемо пильними, якщо ми будемо уважними, якщо ми будемо небайдужими, через 3-5 років кількість безпритульних тварин зменшиться. Я вважаю, що це правильний шлях, і я вважаю, що цю інформацію треба розповсюджувати як набагато масовіше, для того, щоб люди зрозуміли. Бо об'їжджаючи місто, обходивши прибудинкові території житлового фонду, кожна людина, яка бачить міського голови, думає, що все, що відбувається в місті, чи є його компетенція, чи немає, є його повноваження, чи немає, на даний момент проблема безпритульних собак. Так, я несу повноту відповідальності. Але сьогодні, коли в п'ятипід'їздному будинку 4 під'їзди скажуться до міського голови,
щоб локалізувати тих собак, які є у дворі, а один під'їзд підкормлює, підгодовує. Скажіть, який міський голова має, як міський голова, які мають прийняти міри для того, щоб чисельність їх не збільшилась? Але ми бачимо, що за рік, за два, за три чисельність збільшується. Якраз процес імітаціого завдання, процес саме цієї співпраці меморандуму про контроль методом стерилізації вакцинації для того, щоб кількість собак не збільшилась. Збільшується виключно за допомогою завезення з сіл і селищ району на тваринні ринки нашого міста. Я вважаю, що основна проблема заключається не тільки в підвезенні, а в тому, що власники цих тварин в певний період часу просто залишають один на один з проблемою не тільки саме цю тварину, яка стає в подальшому безпритульним, а й вони наражають на загрозу, на небезпеку, здоров'я, життю тих людей, на території яких вони перебувають. Тому, користуючись нагодою, хочу сказати наступне, що заходи, які передбачає міська рада, депутатським корпусом передбачені на гуманне і моральне поводження саме безпритульних тварин. В першу чергу спрямовані на захист їх від загибелі. Але я розумію, що сьогодні є багато випадків, коли є дійсно загроза небезпека. Тому беремося всі до роботи, цілеспрямовано інформуємо мешканців, які сьогодні не несуть повноту відповідальності. Щоб сьогодні притягнути до адміністративної відповідальності колишнього господаря, який надав тварині статус безпритульної, практично неможливо. Ми говоримо про закони у Східній, Західній Європі, ми говоримо про те, що має бути спеціальне місце для вигулювання тих собак. Ми говоримо, що спеціально господарі тих чи інших собак мають за собаками забирати той чи інший послід. Я вважаю, що ми поки не поміняємося самі поставлення до безпритульних тварин, ми не змінимо цю ситуацію. Бо за допомогою бюджету міста і за допомогою намагань і бажань одного міського голови і комунальних служб зняти цю проблему і вирішити цю проблему неможливо. Тому всесторонньо, багатогранно, багатовекторно рухаємося і правильними методами робимо все для того, щоб цю проблему з кожним роком все більше і більше відсоток був вирішений. Тому я думаю, що цю проблему безпритульних тварин має вирішувати на рівні державні, це народні депутати, які мають практично прийняти закон про права і обов'язки саме тих людей, які є, які причетні до цього, власників безпритульних тварин. Подальшому громада має також інформована бути про те, щоб не стати на той шлях, де собаки потім несуть загрозу і здоров'ю, і життю. І саме основне, місцеві органи влади мають саме закладати кошти для того, щоб процес вакцинації, стерилізації, який саме корисний, діяв сповна для того, щоб популяризацію і кількість безпритульних собак на теренах нашого міста зменшити.